На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 21 листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Сьогодні у випуску згадаємо про Майдан та буремні події, котрі відбувалися у нашому місті, що змінилося через рік і який настрій у коломиян. Майдан – унікальне явище в українській історії. Саме з центру Києва розпочалися обидві українські революції часів незалежності – Помаранчева та Гідності. Коломия теж зробила великий внесок у перемогу нашого народу. Рівно рік тому студенти вийшли на акцію протесту. Вони вимагали єдиного – підписання угоди про асоціацію із Євросоюзом. А отримали жорстоке побиття. Віталія Васильчук згадала, як розпочиналася революція у нашому писанковому місті. Також ми розповімо, чи пам'ятають коломияни події, що відбувалися рік тому, і як відзначають сьогодні річницю революції. Тарас Шевченко бачив все. Саме рік тому, 21 листопада, тут, у центрі Коломиї, почали збиратися студенти, а після розгону їх у Києві люди старшого віку. Всі вони хотіли стати частиною дійства, яке згодом назвуть «Революція Гідності». Революція у Коломиї розпочалася саме із отого балкону. Саме тоді організатори акції та кілька десятків студентів вийшли на підтримку євроінтеграційного курсу Коломиї. Нас турбує те, що змінилася риторика провладної партії регіонів, керівників. Вони заявляли, що готові для вступу в Європейський Союз, що готові модернізувати виробництво, а тепер говорять, що працівникам на заводах буде важко, вони будуть звільнені з роботи. Тут видно, що роблять якийсь крен в інший бік. Нас це турбує і ми хочемо, щоб ця угода була підписана. Попри дощ та холод, коломийські студенти збиралися на вулиці та вигукували проєвропейські гасла. Особливо їх обурювало те, що Янукович так і не спромігся на Вільнюському саміті підписати угоду про асоціацію. Натомість вище керівництво оголосило курс на митний союз. Ми вже всі позахрипали, горло все вже вбираємо тут. Збираємо ці гроші, нещастя, вже свої гроші подавали. Нема слів просто. Ми робимо акцію, щоб поховати митний союз. Щоб ми зараз скидаємо на Трунову, будемо робити чучела і будемо щось робити. А далі був розгін. Озброєні до зубів беркутівці накинулися на студентів, нещадно побили, багатьох затримали. Такого звірячого розгону мирної демонстрації українці Януковичу не пробачили. Коломия – перше місто в Україні, що оголосило про загальноміський страйк та почало готуватися на Київ. Коли дивишся, що твоїх дітей б'ють, то, в принципі, так починалася революція на граніті, якщо ми згадаємо. І тоді, коли почали пригноблювати дітей на Майдані, піднялися дорослі. Повторяється історія один в один. Я думаю, вона буде мати відповідний закінчення. Ще рік тому у цьому маленькому приміщенні, в яке наша знімальна група приходила мало не щодня, було дуже багато людей, які хотіли їхати на Київ. Саме в цьому приміщенні, де зараз розташована бухгалтерія окружної виборчої комісії, ще рік тому був штаб національного спротиву. Сюди приходили люди, приносили різноманітні продукти, речі і багато грошей. Тут стояли мішки з картоплею, яблуками, багато закруток, багато сала і різноманітного печива, медикаментів. Люди несли все, чим могли допомогти майданівцям. А от за цим столом складалися списки. Тут записували свої номери телефонів та адреси, охочі їхати на Київ. І попри те, що люди розуміли весь ризик, охочих було дуже багато, в штабі навіть не встигали опрацьовувати інформацію. Ми яблуко принесли. А чому? Бо хочемо допомогти усім. Кому? Ну, всім людям, всій Україні. Ділимося, чим можемо. Я хочу жити в європейській Україні. І хочу, щоб ми жили. Ну, нам вже таке, ми вже старі, ми вже пенсіонери, ми ще доживемо, але наша молодь, вона не має майбутнього. І хто знає, що вона буде мати. Якщо вони доб'ються своєї перемоги, значить вони будуть жити у європейській Україні. Хоча революція розпочалася ще у листопаді, втім майже до кінця січня у Коломиї працювали обидва офіси партії регіонів. Саме в цьому приміщенні був розташований офіс міської та районної партії регіонів. Але це було до того часу, поки кілька активних майданівців не повернулися із Києва. Саме тоді почався штурм цих приміщень. Ходіть, подивимося, що зараз
вас там розташовується? На дверях офісу міської партії регіонів зараз великий замок. Втім, саме це приміщення потерпало чи не найбільше. Одного разу його закидали яйцями, а вже наступного разу під час штурму з нього винесли майже усе. Чи не вмієте? Бачите, не будете робити? Що буде? А двері районного офісу партії регіонів взагалі дуже довго не піддавалися. Під час штурму їх дуже довго ламали. За іронією долі, зараз саме в тому приміщенні розташований штаб правого сектора. Громадянин, я так. День гладко вбачає мати свій власний суд, не той, який буде. Згодом, уже під час лютневих подій, коломияни штурмували будівлі СБУ, прокуратури, міліції. Саме на цьому місці, просто під стінами ратуші, під час Революції Гідності у Коломиї була сцена. Під нею збиралося дуже багато людей, а на ній виступали політики, майданівці, священики. А вже за кілька кроків позаду мене стояли автобуси, в яких сідали люди, що відправлялися до Києва. А це по радіо це чую, все, лишив вдома, зібрався, взяв дерев'яну лопату, хоч трохи сніг розчистити, бо Київ засипає. Ну і буду обороняти, як можна. Буду захищати від цих бандюковичів, що він виробляє з людьми. Я є тут присутній для того, щоб бути разом з народом, щоб був мир у нашому народі Україні. І ми приєднуємося також до закликів нашої греко-католицької церкви, що повинно бути мирне розрішення конфлікту. І священники завжди у всіх часах були тими мирителями того миру, того благословення. Я відчуваю в серці біль, я також не сплю і переживаю, щоб тільки було мирно все. І все в Божих руках, їх Бог благословить, щоб вони тільки щасливо там добилися свого. За перемогою! За перемогою! Уже перші тижні революції стало зрозуміло, що режим Януковича так просто не піде. Втім, ніхто не міг передбачити, що він піде аж на такі вбивства. Саме на Революції Гідності з'явилася Небесна Сотня. Вічна вам пам'ять. У тому автобусі до Києва їхав і коломиянин Богдан Калиняк. Аби ми з вами стали іншими, він віддав своє життя. На Майдані загинув також герой Небесної Сотні Йор Ткачук. Настрій бойовий, прекрасний. Для того, щоб відстояти той Майдан, відстояти нашу хоча б незалежність українську. Якщо не відстоїмо цього разу, то, напевно, вже не скоро відстоїться.
Минає рік з того часу, відколи в Україні розпочалася Революція Гідності. Майдан змінив усіх нас, змінив всередині. Українці стали іншими. Здавалось би, 365 днів. Втім, за цей короткий термін Україна бачила все. Радість і перемогу, і сльози, і смерть. Будемо сподіватися, що Революція Гідності, за яку загинула Небесна Сотня, яка продовжується зараз на Сході, таки завершиться. І Україна переможе. Слава Україні! Коломия не святкує, а відзначає. Рівно рік тому у Писанковому місті розпочалася Революція Гідності. Як і зараз, так і рівно рік тому протестні акції організовували активісти Геннадій Романюк та Ольга Баранецька. Майдан ще триває, але поки що він триває в наших душах, тому що Москва разом з Путіним тільки чекає того, щоб розпочався третій Майдан. Можливо, він потрібний, але потрібен після закінчення військових дій на Сході. Можливо, комусь і вигідно, щоб ті військові дії ще продовжувалися. А Майдан нам дав багато що. Хоча, звичайно, ми знали, що будуть розчарування. Розчарування є, і вони справедливі. Але, принаймні, ми знаємо, яка в нас армія, які в нас генерали, який у нас президент, які у нас люди, які готові жертвувати своїм життям заради батьківщини. Для того, аби відзначити річницю Революції Гідності, сюди, у Палац культури «Народний дім», прийшло багато коломиян. Це і студенти, і митці, і майданівці, люди, яким не байдужа доля України і які брали безпосередню участь у Революції Гідності. Василь Дідик із Великої Кам'янки разом із своєю гітарою на Майдані був від початку студентських протистоянь, від листопада і до середини березня. Ці смертя не були даремні, ті, що на Майдані, і що зараз люди гинуть на війні. Хоча того, на що ми сподівалися, того не відбулося. І, на мою думку, це не тільки я так думаю, але й багато моїх друзів майданівців, що якщо війна закінчиться, напевно, буде третій Майдан, тому що правоохоронна система, вони не хочуть, не мають бажання притягувати до відповідальності всіх тих, хто винні в цих злочинах. А ось голова студентського страйкового комітету Олег Савчук каже, рік, що минув, не пройшов даремно. Студенти стали кращими, організованішими, а головне, вони почали відчувати себе українцями. 25 листопада, це був понеділок, я пам'ятаю, в неділю ми з хлопцями і дівчатами зідзвонили, зібрались, все обговорили, і в понеділок ми вивели першу партію студентів, так би мовити. І до кінця тижня наші акції ставалися більш масштабними, масштабними, і в п'ятницю до кінця тижня ми вже поїхали, от ми самі поїхали в Київ, а буквально через два дні від початку ми вже почали відправляти автобуси. Правда, були труднощі, було складно, нам не дозволяли їхати, було дуже багато перешкод, про які всі знають, але ми це перебороли і, так сказати, от Революцію Гідності пройшли до кінця. Ще перед початком дійства на сцені коломиянам показували різноманітні відео про Майдан. Зокрема, зараз вони мають можливість побачити роботу польських музикантів «Ще не вмерла Україна». Прийшли відзначити Революцію Гідності не тільки студенти та люди старшого віку, серед публіки і багато дітей. Наші люди гибли за Україну, вони боролися гідно. Захід відзначення річниці Революції Гідності дозвольте бажати відкритим. Собор архістратига Михаїла і всіх той далекий час, коли вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і вбили нас заради слави імені Твого. Лиш квіти на руїні, де ти героєм, хлопчику вмирав.
За рік після Майдану нам залишається пам'ятати. Пам'ятати про те, що було. Пам'ятати про героїв Небесної Сотні, які віддали за нас своє життя. І пам'ятати про те, що кожен з нас – це крапля в океані, яка може змінити світ. У рамках відзначення річниці Революції Гідності на площі Відродження біля пам'ятника Небесній Сотні відбувся молебінь за долю України, а далі – народне віче. Надія Неплюхіна про ці події детальніше. День Гідності назавжди війде в історію України. Саме 21 листопада люди вийшли на Майдан, щоб відстояти свою свободу і свої права. Цього дня в Коломиї уже через рік відбулася низка заходів. Тут провели молебень за усіх загиблих на Майдані і під час війни на Сході, а також помолилися за майбутню долю України. На початку віче – молебень за загиблими героями Небесної Сотні, за тими, кого убили бойовики та російські найманці, та спільна молитва з проханням кращої долі для України. Щоб Господь відвернув те все зло від нашої неньки України. Щоб наші хлопці більше не гинули. Попросимо зараз у Господа ласки, щоб Господь навернув усіх, дав зрозуміти, що у нас є єдина Україна. Після панахиди на площі у центрі Коломиї відбулося загальноміське віче. Тут люди згадували минулі події та думали про майбутнє України. В центрі Коломиї людно, щоправда, не так, як рік тому. Тоді площа перед ратушею збирала сотні людей. Тепер вшанувати пам'ять Небесної Сотні прийшли ті, хто пам'ятає події героїв і переживає за Україну. Коломияни одні із перших піднялися на захист України і роблять це і досі. Що вони думають про сьогоднішні події в Україні та події минулого року, запитаємо у них. Палю свічки, так як цей сьогодні річниця, цей по Небесній Сотні, так як я є учасник Помаранчевої революції 2004 року, був на Майдані, тепер рік тому приймав участь. Я там був у штурмі, там приймав участь, ну, що треба було. Скільки ми вже надіялися, скільки вибирали, одного президента вибрали, нічого, другого. Тепер знову з Порошенком, ну, немає ніяких зрушень, немає нічого. Люди гинуть, ніхто нічого не робить. Дуже важко. Дуже діти молоді гинуть. Надія, звичайно, тому що у нас українці такі люди, що вони відстоюють, вони борються до останнього. Можна тільки захоплюватися. І думаю, що Україна буде процвітати. Небесна Сотня над нами і спостерігає. Я думаю, що повинно змінитися. Головне, щоб був мир в державі, ну, щоб було все добре. Перед громадою виступають люди, які брали безпосередню участь у подіях на Євромайдані та Коломиї. Це представники народної самооборони та правого сектору. Хлопці і зараз на вістрі події. Хто не поїхав на війну, допомагає в тилу. Хочу подякувати від хлопців нашій коломийській громаді, Коломийському району за ту допомогу, яку ви робите, надаючи ці гроші, провіанти і тому. Велике-велике вам спасибі. А від самооборони хочу сказати, ми і надалі будемо допомагати нашій громаді тим, чим можемо. Правий сектор сповідує ідеологію українського націоналізму, продовжуючи святу справу ОУН, УПА та інших великих лицарів, які віддавали своє життя в боротьбі за Україну, за українську соборну самостійну державу. Тому ми запрошуємо всіх і закликаємо українців стати на український шлях. На сцену виходить ще одна людина. Він має 100% право говорити про війну та вільну Україну. Олег – один із тих, кого назвали кіборгами. Хлопець повернувся з війни і після нетривалої відпустки знову до бою. Перш за все хочу подякувати вам усім за вашу підтримку, за вашу допомогу, бо то дуже велико значить там, коли тримаєш в руках автомат і чекаєш ворога, коли стріляєш, і в твоєму серці, в твоїх думках всі рідні, всі близькі, знайомі і незнайомі люди. Від своїх побратимів хочу вам пообіцяти, ми будемо твердо стояти на наших позиціях і не віддамо більше ні куска української землі. Ми будемо стояти до останньої краплі крові за рідну землю, за вас, за те, щоб тут не було зруйнованих будинків, тут не було розбитих сердець, матерів і коханих жінок. Ми будемо боротися за вас. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Мабуть, нині байдужих до подій в Україні немає. Усі добре пам'ятаємо 21 листопада минулого року. Всі шануємо героїв, загиблих, поранених та живих. Ми з вами вшановуємо пам'ять наших земляків, вшановуємо пам'ять українців,
які на той час були, можливо, і невідомими не тільки в Україні, але у своїх населених пунктах, але які своєю жертовністю прославили нашу Україну, піднявши догори нашу велику національну ідею. Мені дуже приємно, що ви знайшли сьогодні час, і, як завжди, є небайдужими, і прийшли сьогодні сюди, на цю площу, для того, щоб спільно з нашими священниками помолитися за тих, кого вже немає з нами, але які віддали своє життя за волю нашої України. Коломия завжди була, є і, я сподіваюся, буде на вістрі громадянського політичного життя. Народ тоді зібрався на Майдан Незалежності і сказав, що ні, що влада повинна слухати народ, йти керунком, куди показує нам, як нам буде краще жити. І 21 листопада 2013 року розпочався Майдан. Зібралися мільйони українців, які почали відстоювати нашу незалежність, які почали відстоювати нашу волю українську. Серед них були і ви, і ми, і всі ми там були на тому Майдані Незалежності. Ну а пізніше, як то кажуть, трапилися ті події, які назад уже не повернеш. Розпочалися події на Майдані у Києві фактично з ініціативи студентів. Молоді люди без остраху вирішили відстояти права і свободи. Коломия була одним з перших міст, де хлопці та дівчата відразу підтримали українське студентство. Минулого року, 21 листопада, коли розпочався Майдан, я ще тоді не розумів, що відбувається. Переїздив Коломию на ось ці вічі, які перші збиралися. Я задав собі питання, чому по всій Україні молодь підриває, молодь це все робить, а в нас так тихо. Це було в неділю, і отже в понеділок зранку, 25 листопада, пам'ятаю, це було в мене день народження. Ми всі тут зібрали студентами. Був сильний дощ, було дуже холодно, і ось тоді почався от наш такий, наша боротьба, наш рух. Вже рік минув, змінилось зовсім небагато, а українські сини продовжують вмирати. Коли припиниться війна, ніхто не знає, і Небесна Сотня не одна в землі вже спочиває. Дивіться ви з небес на нас, оберігайте від лихого, а ми не забудемо вас і вчинку вашого святого. У річницю Революції Гідності коломияни приходять до пам'ятника героям Небесної Сотні та запалюють свічки. Кажуть, нехай наші герої із небес бачать те, що їх пам'ятають. Я вчора до Чехії приїду. Дякую. Помолитися за тих людей, які віддали своє життя за нас, за наших дітей, за наших молодих людей, щоб за те, щоб ми жили як люди, а не як росіяни. Вони загинули за боротьбу за Україну, вони зборували. Але видите, я вам скажу, у нас є багато проданців, наших, такі, що продаються за гроші. Оце біда. За Небесну Сотню, за людей, які полягли за нас, щоб ми сьогодні могли спокійно себе почувати. Кров невинних людей ніколи не проходить просто так. Я думаю, що виновні в цій трагедії будуть покарані. А ці Небесні Сотні з золотими буквами буде написано те, що їм полагається. І ми прийшли, відчуваючи жаль за побратимами, за цим. Я просто не можу говорити, тому що дуже тяжко. Ми прийшли просто помінути їх. Які поклали свої життя за волю України. Що спочили братів твоїх, усіх воїнів Небесної Сотні, усіх, що поклали своє життя за волю незалежності. Право твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Наших героїв, ви знаєте, і дуже... Чому в Україні загальмувалася люстрація суддів? На підставі ухваленого у квітні закону про відновлення довіри до судової влади в Україні створено тимчасову спеціальну комісію з перевірки суддів. Саме за результатами перевірки
Комісія у липні розпочала процес люстрації суддів, що було однією із вимог Майдану. Утім, нині комісія призупинила суддівські перевірки. Далі пряма мова голови комісії, нашого земляка Володимира Мойсика. Рішення пленуму Верховного суду України про звернення з конституційним поданням до Конституційного суду України про визнання майже всіх положень, які торкаються суддів у законі про очищення влади, неконституційними. Звичайно, перші реакції на таке рішення пленуму негативні. Деякий спротив навіть нашої комісії, яка має по закону дуже мінімальні повноваження щодо люстрації суддів. Верховний суд став на захист тих суддів, які чинили безчинство як судді під час Майдану, а фактично Верховний суд вимагає від Конституційного суду заборонити люстрацію суддів. Ось всього-навсього про що йде мова. Якщо ми виключимо з закону загального про люстрацію, про очищення влади, він називається, положення ті, які просить виключити Верховний суд, судді не підлягають люстрації взагалі. Ось таке питання поставив пленум. Коли я був присутнім на пленумі і слухав виступи суддів, які приймають рішення суддів Верховного суду, я ставлюсь до них з величезною повагою, і казав це під час Майдану і після Майдану. Але знаєте, я для себе, ось я теж учасник Майдану, я для себе побачив барикаду у Верховному суді України умовну. Ту барикаду, яка ділить суддів Верховного суду на тих, хто підтримував ідеали Майдану, і на тих, хто проти цих ідеалів. Суспільство і влада, і закон сподівалися, що суд забезпечить люстрацію всіх, а почне це робити з себе. І ось візьміть норми закону про очищення влади великої люстрації, чи норми закону про відновлення довіри до судової влади. Так, іде мова там про цілий ланцюжок винних у беззаконнях проти українських громадян. Від оперпрацівника, який затримував, до того, хто склав протокол, до слідчого, який готовив подання, до прокурора, який погодив подання про арешт. І з цього ланцюга випадає хто? Найголовніша дієва особа суддя. Судова влада, яку складають, крім суддів, Вища кваліфікаційна комісія суддів України, Вища рада юстиції, Державна судова адміністрація, заблоковуються. Ці перші не працюють вже півроку, Вища кваліфкомісія і Вища рада юстиції. Керівництво Державної судової адміністрації попало під люстрацію. У повному складі, так? Це видно із нашого закону. Звичайно, це негативно сказується, відбивається на правосудді, тому що нема щуки тої, яка ганяє карася і не дає йому дрімати. Я кажу образно, нема органів, які контролюють діяльність суддів і суддів. Діє, я кажу, з горем пополам, ще наша комісія, тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів загальної юрисдикції. І то їй не дають працювати. Не дають. Домоглися того, щоб про неї не було ні слова у законі про очищення влади. Там про комісію не згадується, яка займається тими питаннями, які передбачені законом про очищення. Працюємо за законом про відновлення довіри до судової влади. Але працюємо, це так голосно сказати. І я доповім українцям, що з першого дня створення комісії її ніхто не хотів. Її, як кажуть в народі, забомбили позовами до уповноваженої з прав людини, яка призначала своїх членів, до пленуму Верховного суду, який призначив 5 членів. Тепер оскаржують наше рішення. Тепер не долучають комісію до люстрації суддів, яка є в новому законі більш пізньому. Одним словом, вийшов член комісії один, і комісія стала неправомочною. За двома законами, і за законом про відновлення довіри до судової влади, і за законом про очищення влади, десь планується перевірка до 1500 суддів, які, ну, більша частина з яких можуть потрапити під люстрацію. Комісія вже має якийсь результат протягом роботи своєї? Скільки суддів вже... 3 липня ми отримали 1400 скарг на дії суддів. Перевірці піддаються 88 суддів, зараз йде робота. Із них 10 чи по 10 із них вже ухвалені комісією рішення. Почали процедуру люстрації, ми їх визнали винними у порушеннях присяги судді, а двох визнали винними у дисциплінарному проступку і подали для винесення догани до Вищої кваліфкомісії. Але вони працюють, і вони працюватимуть доти, доки не запрацює Вища рада юстиції і Вища кваліфкомісія суддів України. Голова Верховного суду України на пленумі підписав наказ про проведення люстрації у Верховному суді України. Пішов процес люстрації, подання до Конституційного суду чи звернення до президента, закон, як відомо, не зупиняють. Люстрація почнеться. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, яким президент нагородив загиблого у зоні АТО нашого земляка Сергія Лисенка, передали його батькам.
Усе відбувалося в місцевій четвертій школі, де вчився Сергій. У шкільному музеї є експозиція, присвячена героєві. Його нагороди та особисті речі зберігаються у стінах навчального закладу. Це своєрідне нагадування учням про яскравий життєвий шлях справжнього патріота, офіцера та розвідника. Крім того, у школі пройшли громадські слухання, де коломияни вирішили назвати навчальний заклад іменем Сергія Лисенка. Згідно з регламентом, ця подія має відбутися через місяць. Сергій Лисенко проходив службу у 3-му окремому полку спеціального призначення Збройних сил України ще з 1999 року. Кар'єру військового розпочинав у Криму. З 2003-го у складі частини передислокувався у Кіровоград. Сергій був справжнім патріотом і до останнього гідно обороняв Україну. 29 липня разом із побратимами потрапив у засідку під Сніжним Донецької області. Ворожі кулі вбили 8 українських військових, ще понад 40 поранили. З кожним днем втрата болить ще більше, розповідає мати Сергія. Немає жодного дня, аби батьки не згадали свого синочка. Нічого не допомагає. Мені з кожним днем стає тяжче. Я постійно їжу на цвинтар. Лежала в лікарні, кілька серцевих нападів мала. Таку біль втрати не можу передати. Це просто людина може відчути. А так ніхто, навіть розради, навіть деколи хтось мені щось хоче сказати. Мені дуже тяжко, боляче, і я мені деколи не хочеться нікого спілкуватися. Просто згадую собі його життя, згадую, як він хотів бути, як він минулого року він був вдома. Я йому сказала: Сергію, лишай армію. Ви знаєте, я відчувала, що серце матері відчувало. Я кажу: синочок, а щось може статися? А він мені, я йому це сказала. А він тоді обертає ось цей вимпел. І там пише: двічі не вмирати. Каже: мама, така доля, значить. Ви розумієте, я собі це постійно згадую. Сергій Лисенко був справжній солдат, патріот. Про це свідчать його 13 нагород та 2 ордени. За день до смерті він отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня, який так і не встиг одягнути. Високу відзнаку від імені міської ради передали батькам Сергія Лисенка, якому 24 серпня присвоїли ще й звання «Почесний громадянин міста Коломиї» посмертно. Дорогі батьки, знаємо, що ваш син на перший поклик держави казав: є така професія – захищати батьківщину. Захистив він батьківщину достойно, як справжній герой. Дозвольте передати вам нагороду, яка буде пам'ятати про вашого сина як героя, а в нашій пам'яті він назавжди залишиться як коломиянин з великої літери. Дякуємо за сина. Дякую. Дякуємо за сина. Громадськість міста внесла пропозицію шанувати пам'ять героя та назвати його іменем навчальний заклад, а саме 4-ту школу, де він вчився. Тут у музеї організували експозицію, де зберігаються його особисті речі та нагороди. Наша організація ставить собі за мету виховання справжніх патріотів своєї держави, свідомих громадян України. Одним з яскравих прикладів для нас є Сергій Лисенко, герой України, що віддав своє життя для неї. Він був учнем нашої школи, а ми сьогодні гордимося тим, що вчимося у тому ж навчальному закладі, що й він. Тож, від імені нашої учнівської організації я хотіла би внести пропозицію назвати нашу школу ім'ям Сергія Лисенка. 4-та школа вже другий навчальний заклад у Коломиї, який матиме ім'я загиблого на сході земляка. 6-та імені Михайла Синюка, 4-та Сергія Лисенка. З цієї нагоди у актовій залі школи відбулися громадські слухання. На зустрічі виступили 6 активістів, які просили підтримати таку пропозицію. Школа повинна гордитися тим, що їй присвоюють звання Сергія Лисенка. Про тих 3 місяці війни, я думаю, що тут будуть і учні, і вчителі зобов'язані дослідити, як вони воювали, які їхні здобутки. Всі присутні у залі одноголосно підтримали пропозицію назвати 4-ту школу іменем Сергія Лисенка. А ще пом'янули нашого героя хвилиною мовчання та помолилися. Ослаби, остави, відпусти. Боже, прости всі прогрішення його, вольні, невольні, словом чи ділом, думкою чи помислом, вдень чи вночі. Все йому прости, як благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І нехай його ім'я буде
скажемо, разом з цією школою і вічна йому пам'ять. Коломийська бібліотека для дорослих номер 2, що на вулиці Привокзальній, запрошує читачів у свою читальну залу. Там придбали книгу «Реквієм. Небесна сотня». Вартість одного екземпляру – 105 гривень, а купили її самі читачі, розповідає завідувачка бібліотекою Любов Жолоб. Ця книга містить біографії героїв Небесної сотні та спогади їхніх близьких. У книзі багато світлин та реальні факти з трагічних подій на Майдані у лютому 2014-го. Передмови написали церковні ієрархи Філарет, патріарх Київський всієї Руси України, Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, речник Української православної церкви, протоієрей Георгій Коваленко. Це видання – німе нагадування нам всім про те, якою ціною ми здобули свободу та новий шанс для своєї країни стати справжньою європейською державою. Герої не вмирають. З кожного проданого примірника цієї книги видавництво перераховує частину грошей благодійному фонду «Центр допомоги постраждалим Майдану. Родина Майдан». Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні садок із росою. А може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемиць. Мамочку, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташку вдарюсь твою, прийду на світанні в садок і росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач. Коломиї презентували книжки про Майдан. Письменник та видавець, лауреат Національної Шевченківської премії Михайло Андрусяк представив два видання. Перше – як автор під назвою «Щит архистратига», друге – як видавець. Книжку коломиянки Надії Кметюк «Повертайтеся живими». Захід відбувся у Музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, приурочене дійство першій річниці Революції Гідності. Презентація у музеї розпочалася символічно з перегляду фільму про Майдан. Далі до слова взявся отець Михайло Дзюба. Всі разом помолилися за загиблих та мир. Священник провів на революції немало часу, неодноразово зі своїми яскравими проповідями виступав і на головній сцені Майдану. Це було відродження
мого духа, у духа українського, підняття його до тої міри, щоб глибоко усвідомити, ким ми є на цій землі, на тій українській землі. І цей Майдан показав, власне, ту велич українського духу, його боротьбу, його вміння тримати ту лінію, якою йшли наші попередники. Емілія Бережницька – одна із небагатьох коломиян, яка з перших днів підтримала протести молоді і поїхала у Київ. Жінка була на Майдані і в ту криваву ніч, коли розганяли студентів. Світло виключили. На Майдані такого цього загального світла не було. Тільки чути було, як вони палками били. То так, знаєте, в мене пам'ять є, як то молотили колись на туку. Отак тільки такі звуки були. І поломки, і крики, і все. Це все я пережила і дуже рада була тим, що в нас люди піднялися, свідомість їх пробудилася, і я вже була спокійна, навіть я вдома вже думаю собі, та є без мене там молоді, і все, і було так, знаєте, спокійніше я була. Своїми враженнями від Революції Гідності ділилася і особлива гостя Коломийського краю, дочка автора знаменитого роману «Холодний Яр» Юрія Горлі-Згорського Лариса Лісовська. Я пішла на пару днів, але моя дочка була там від самого початку до самого кінця. Ну то я чула від неї, яке воно було, і я дивилась на телевізії і читала в інтернеті все, що там робилося. І це я була дуже рада, що нарешті Україна щось зробила, що нарешті люди розбуджуються. Ну а спогади лауреата Національної Шевченківської премії Михайла Андрусяка увійшли до книжки «Щит архистратига». Працюючи над виданням, письменник також використовував відеорепортаж свого давнього університетського товариша Олександра Провила. Меценати книжки – народні депутати України Олександр Доній, Юрій Дерев'янко та Юрій Соловей. Книжка про Майдан – це, зрештою, перша частина про перших 3 місяці Майдану. Така собі хронологія Майдану день за днем, починаючи від 21 листопада 2013 року по поки що 23 лютого цього року. Як редактор і видавець пан Михайло презентував також збірку талановитої коломийської поетеси Надії Кметюк. Жінка багато років прикута до ліжка, та теми Майдану і війни на Сході не залишають її байдужою. Всі свої переживання та відчуття поетеса переливає у вірші. Коли прочитав перші поезії, їх, до речі, приніс мені Геннадій Романюк понад місяць тому, я одразу сказав, що це буде книжечка, хай невелика, але кожен вірш, кожна надійчина поезія варта, очевидно, батальйону наших бійців. Надзвичайно, надзвичайно сильні, надзвичайно щирі, душевні поезії. Збірка Надії Кметюк вийшла накладом 1000 примірників. Книжка пана Михайла – 1500. Обидва видання вже розійшлися поміж людьми. Письменник і видавець уже задумується над продовженням. Мамочко, ти просила про мир написати. Переживши кривавий Майдан, ми хотіли з Христом воскресати. Та постукала чорна біда. В Україну злетілися круки, потоптали її чобітьми. Постмодерна війна, в'януть руки, я ж хотіла писати про мир. Отож, найважливіше від нас – пам'ятати ці події та далі відроджувати незалежність нашої України. Якщо ж не відроджувати, то навіть виборювати. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, будь ласка, заходьте в інтернет за адресою potrina.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра уже у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся і будьте здорові!